Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – причини і наслідки жорстокого поводження з тваринами. У суботу, 3 серпня, в Заводському районі Миколаєва по вулиці Скороходова у дворі багатоповерхівки чоловік застрелив безпритульного кота. Про це повідомувала прес-служба Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. До поліції звернулись мешканці будинку, які стали свідками дій цього чоловіка. Він сказав, що кіт зайшов на його територію. Слідчі Заводського району відкрили карну справу за частиною 1 статті 299 Карного кодексу України за фактом жорстокого поводження з тваринами. В чому полягає причина агресивної поведінки людей по відношенню до тварин? Як суспільство, як жорстоке поводження із тваринами впливає на суспільство? Дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан та свідок події Євген Кушніренко. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Наші колеги зі служби новин Валентина Гурова та Василь Філімон підготували сюжет про цю подію. І я пропоную переглянути їх відеоматеріал. Прошу. Євген Кушніренко мешкає у будинку 56 по вулиці Кузнецька. Чоловік говорить, був поруч із будинком, коли почув хлопок, схожий на постріл. З парапета бесідки, з криші її. З альтанки, з даху впав кіт і почав битись в конвульсіях. Одразу не зрозумів, що сталося. Підійшов, побачив поранення біля голови. На моє питання, що сталося і хто це зробив, сусід, мешканець нашого будинку, який стояв поруч, сказав, що стріляв чоловік з другого поверху. За кілька хвилин сам чоловік вийшов на вулицю з пакетом, говорить Євген. У нього на руці була одноразова перчатка. У нього на руці була одноразова рукавиця, якою він нахилився, взяв цього кота вбитого. І на моє конкретне запитання, чи це він зробив, він відповів, так, це зробив я. Я попереджав цього кота не лазити по автівках і не лазити по смітниках. Євген Кушніренко каже, свідками події були сусіди, які гуляли із дітьми у дворі. Вже написали заяву до поліції, дали свідчення. Там відкрили кримінальне провадження. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 6 місяців. Тривають слідчі дії, опитуються свідки, мешканці будинку. І якщо буде встановлено, що чоловік скоїв це на очах у дітей, можливо, додаткову кваліфікацію на частину другої, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. І сьогодні, як я зазначила, свідок цієї події Євген Кушніренко у нас в студії. Євген, будь ласка, минуло 3 дні. Як розвиваються події? На сьогоднішній день можу сказати наступне, що, повторюсь, як було видно з відеоматеріалу, возбуждено уголовне діло по частині 1 статті 299, це жорстоке обращення з тваринами. В нашій країні, слава Богу, мається за це уголовна відповідальність. Про всіх цих процесуальних дій, написання заявлення свідчителями, моїми сусідами, був дан толчок цьому всьому дію, була зібрана вся доказательна база, підкріплена, предоставлена в слідстві. Ну і на сьогоднішній день ми чекаємо, як говориться, поки це слідство дійде до свого логічного кінця. На сьогоднішній день, скажу навіть більше, поки я їхав к вам на ефір, мені поступив дзвінок і сообщили наступне, що мені вже намагаються створити іскусственні умови, даби мене виселити з моєї квартири, з цього ОСМБ. Ну, це, як говориться, все. А привід, привід я так саме понимаю. Той, що ви заступились за, що ви прийняли активне, взяли активну участь у тому, щоб той чоловік, який вбив кота, щоб він не увійшов, не зник і не, щоб його, ну, щоб була відповідальність. Во-первых, была ответственность. Данный человек буквально вчера вечером пытался подойти и вступить со мной в диалог и слезно упросить меня, чтобы я, скажем, грубо так, сбавил обороты и не давал всеобщее, как говорится, на всеобщее смотрение вот эту ситуацию.
Но что сделано, то сделано. И у меня есть свои жизненные принципы, которых я не приступаю ни при каких, как говорится, условиях, и кто бы меня ни просил, и что бы, как говорится, ни происходило. Поэтому я этот диалог с ним не продолжил, и, как говорится, посоветовал ему, не знаю, там, подумать и что-то, как говорится, исправиться, там, вообще, как говорится, ну вот, даже, знаете, не нахожу слов, как говорится, я не нашел слов, как говорится, он набрался даже такой наглости подойти ко мне после всего этого содеянного. И когда я ему отказал, я понимаю, вот они уже сейчас начинают создавать вот эти вот искусственные условия, дабы мне, как говорится, накинуть каких-то проблем. Ну, наскільки ми знаємо, ви приїхали в Миколаїв з Луганська, так? Да, ми з Луганської області, переселенці, і приїхали в этот город 5 лет назад для того, щоб построить новую жизнь, для того, щоб начать все с нуля. І когда я поселился в этом дворе, я понимал, как бы, и пытался, как бы, взять тот уровень людей, которые, как бы, будут, как мне казалось, подходить по моему нраву, по моей гражданской позиции. И я до последнего был уверен, что большинство, как говорится, все жители, они имеют вот такое, как говорится, мировоззрение, как у меня, правильное, социальное, как должны жить нормальные люди в нашем социуме, а не, как говорится, там оправдывать свои какие-то преступные действия своими какими-то там испорченными машинами, и то даже не испорченными, если просто на них там осталась шерсть, или, как так можно выразиться грубо, коты метят в силу своей природы, там ходят так же самые те же колеса. Но это, как говорится, многих там волновало, даже не многих, некоторых, не многих, как говорится. Я на начальном этапе, когда эта вся ситуация произошла, мне казалось, что многие, как бы, вот там не то, что там поддерживают, а остались в стороне данной ситуации. Но нет, когда эта ситуация обрела вот такой резонанс, мы дали более, как говорится, объективную и субъективную оценку в силу собранных доказательств, в силу, повторюсь, доказательств, это видеоматериала, предоставленных с видеокамер нашего ОСМБ, также свидетельских показаний, показаний мамочек, тех детей маленьких, которые видели непосредственно, как этот кот умирал, непосредственно тех свидетелей, которые слышали мой вопрос данному человеку и его конкретный мне ответ, что да, это он стрелял. И когда я попросил ему быть в кавычках тем же героем и повторить все это на камеру, дабы я отдал этому всему освещение. Тогда он, соответственно, начал юлить и пытаться, как говорится, всячески избежать того наказания, которое, как и ему обещал, я дам этому освещение, и я пообещал ему, что я постараюсь, чтобы всячески ты, как говорится, получил уголовную ответственность за свое деяние. Но мои слова и вот эти вот мои, как говорится, фразеологизмы пытаются интерпретировать как угрозы той же самой семьи и мужа. И вот как-то вот происходит все это в непонятном ракурсе для меня. Мне просто-напросто хочется спросить, разве мир сошел с ума? Разве нормальные люди должны, видя вот такие аморальные поступки, молчать и сопеть в дудочку? Мне многие подошли, многие, так говорится, жители спрашивают, зачем я это сделал? Они считают, что я опозорил адрес, я позорил дом. Я говорю, я ни в коем случае не позорил адрес и дом. Я ни в коем случае не позорил вас. Почему-то другие люди, которые на моей стороне, даже на йоту не прилаживают на себя вот эту вот курточку вины, понимаете, которая накидывает на себя эти люди, и которые пытаются вести со мной этот диалог и вызвать во мне чувство собственной вины за то, что я дал, как говорится, всеобщее обозрение, на всеобщее обозрение, вот выставил на всеобщее обозрение эту ситуацию, чтобы люди субъективно, объективно могли оценить и тоже дать ему тому оценку. Вот просто вот за то, что я имею вот такую гражданскую позицию, я вот могу теперь пострадать там ввиду того, что я с грудным ребенком могу остаться на улице. Но что маємо, то маємо, я этого не боюсь, и я ни в коем случае не собираюсь, как говорится, сдавать назад. Поэтому посмотрим, как будут развиваться события. Но я надеюсь на общественность, надеюсь на
на правильных людей, которые поддержали меня. И не дай бог, если, как говорится, будут эти события развиваться вот в таком плачевном состоянии, они меня поддержат. Причини та наслідки вчинка чоловіка, який жорстоко та привселюдно вбив кота, прокоментувала практичний психолог Тетяна Іванова. Давайте послухаємо її коментар, будь ласка. Дана поведінка людини, яка вчинила подібний факт, є девіанцією. Вона свідчить про те, що людина не може керувати своїми емоціями, або навіть навмисно зробила те, що вона зробила, хотіла. Відтак, це стосується не тільки жорстокого факту поводження з твариною, а і того, що це, по-перше, міг бачити соціум, тобто людина не думає абсолютно про наслідки. Відтак, ми можемо говорити про те, що вона не бере відповідальності повноцінної за свої вчинки. Для неї її емоції, її поведінка, власне, почуття та агресія є важливішими понад все інше. Відтак, варто говорити про те, що, мабуть, даної поведінки лежать все-таки в неправильному вихованні, тобто була якась травма дитинства, і людина свідомо того може не знати, вона думає, що все нормально, що так і треба було, але корені такої агресії, як правило, беруть свій початок саме від дитинства. Тобто, що з дитинства така форма виявлення власних емоцій є правильною, є нормальною. Якщо говорити про наслідки, то, відповідно, для дітей, які виховують, особливо для дітей, по даному факту були свідками ще діти, окрім дорослих, то варто говорити про те, що дитяча психіка дуже вразлива, і для тих дітей, для яких норма така поведінка не є нормою, це може стати серйозним травматичним фактом. Відтак, діти, які могли побачити такий випадок, потребують допомоги з боку батьків та спеціалістів-психологів. Це був коментар практичного психолога Тетяни Іванової. Будь ласка, а наскільки поширено таке явище, як жорстоке поводження із тваринами в нашому суспільстві? Олена, мабуть, до вас питання. На самом деле, это явление не новое, к огромному сожалению. Эти случаи очень часто случаются. Большое количество примеров, когда сбрасывают с окон просто ради забавы котов, когда ради того, чтобы просто посмотреть, а как оно, просто из любопытства. На самом деле это страшно, что жестокое отношение к животным, как правило, абсолютно правильно сказал психолог, я согласна 1000%, это последствия воспитания. Потому что если ребенка воспитывали с пренебрежительным отношением к животному, с непониманием того, что живое существо нельзя просто так взять убить, потому что тебе захотелось, вообще жестокость – это не норма, это не нормально. И ребенок должен понимать, что агрессия, нелюбовь, желание убить, уничтожить, сбросить с балкона, неважно что, это не нормально. По Украине таких случаев немало. Хотелось бы сказать, что их единицы, но, к сожалению, это не так. К счастью, благодаря тому, что есть статья, о которой говорил Евгений, абсолютно верно, 299-я статья, есть такая уже практика, когда после судебных решений было вынесено мера наказания в виде лишения свободы нескольким людям, которые причинили увечья, которые привели к гибели животных. И в Украине уже такое было, не один случай, что на самом деле подтверждает, что все-таки это возможно наказать виновных. Просто вопрос в том, как правило, очень часто люди не хотят этим заниматься. Люди, которые были свидетелями, таких как Евгений, единицы, которые хотят довести дело до конца, действительно не сдаваться, не бросать это дело, не передумать на полпути, потому что начинают все, а потом почему-то все перестают. То ли боятся, то ли передумали. Ну, как Евгений уже говорил, если создаются какие-то искусственные проблемы в семье, мне кажется, это очень странная реакция двора. Если есть жители, которые считают, что это как-то опозорило их двор, это их не опозорило. А это хорошо, что они объединились и вместе решат проблему, которая у них есть. Потому что человек, который живет во дворе рядом с ними и с их детьми, который в любое время может достать пистолет и выстрелить, мне кажется, это ужасающая вообще история, которая должна была остановиться. Если для них это не проблема, если их это не пугает, то, что сегодня у него был кот, и он выстрелил в кота, завтра это будет их ребенок, который случайно зацепил машину или пробежал рядом с машиной, или что-то сделал не так. На самом деле решить проблему можно словами всегда.
а выстрелить из пистолета просто потому, что тебе что-то мешает или кто-то мешает, значит, что человек не готов жить в социуме, и я буду очень рада, если на самом деле это дело дойдет до логического окончания, и человек получит свое наказание и не будет угрозы социуму, в котором он может жить. А чи існує статистика щодо звернень людей до правоохоронних органів щодо жорстокого поводження з тваринами? Смотрите, как правило, в нашем городе, конкретно если мы говорим про Николаев, мы обращаемся в таких случаях, как отравление животных, когда собак травят, потому что это жестокое обращение с животными. Также, если это, например, животное было выкинуто просто на улицу, то есть фактически был владелец, который поигрался, перехотел потом быть владельцем, выбросил на улицу животное. Таким образом, тоже есть такая норма ответственности за все эти деяния. Но, как правило, очень сложно все это доказать. Во-первых, в основном нет никаких свидетелей, которые хотели бы действительно рассказать, что случилось. Мы узнаем уже по факту, мы узнаем косвенно, как глава организации, я просто получаю эту информацию, как было и в этой же ситуации на самом деле. Я просто узнала в Фейсбуке, прочитала и думала, что это не с нами, что это не в нашем городе произошло. Я сразу не поверила. Потом, когда уже начали общаться, спрашивать, читать, я поняла, что действительно люди сплотились, люди начали как-то реагировать, люди начали писать о том, что нужно подать заявление. Я узнала у Евгения, что они уже обратились в полицию. Полиция в этой ситуации начала весьма оперативно работать. Как правило, это затягивается все. Как правило, дело на рассмотрение очень долго вносится, нет никаких доказательных фактов, нет свидетелей, очень часто просто затягивается дело, и рано или поздно оно приводится к тому, что его либо закрывают, либо просто за неимением доказательств, либо потому что истекает время. Плюс провести экспертизу тела у нас, в случае, если, например, это отравление собаки, в городе невозможно. У нас есть коммунальное предприятие, Центр защиты животных, но они этим не могут заниматься по какой-то причине, непонятной мне. Мы, как правило, отправляем это животное на экспертизу в другой город. То есть, вы понимаете, это и финансовые затраты за собой влечет, и много еще других проблем, которые рядом стоят. Поэтому, конечно, единичные случаи доходят до логического завершения. Я надеюсь, что случай, о котором рассказал всем нам Евгений, я надеюсь на то, что все-таки будет действительно, все, кто виновны, будут наказаны. За даними з Вікіпедії, у 2006 році вступив у дію закон України про захист тварин від жорстокого поводження. Даний закон обмежує жорстоке поводження з домашніми, мисливськими, безпритульними, сільськогосподарськими тваринами, а також тваринами, які використовуються при проведенні наукових дослідів в освітньому процесі і при організації розваг. Крім того, закон забороняє пропаганду жорстокого поводження з тваринами, а також пропаганду полювання в системі дошкільної, середньої, професійно-технічної та вищої освіти. До прийняття закону України про захист тварин від жорстокого поводження випадки застосування державними правоохоронними та екологічними органами були дуже рідкісні. Наприклад, у 2005 році за статтею 89 даного кодексу до відповідальності було притягнуто лише 3 людини. Після прийняття закону кількість притягнутих до відповідальності відразу збільшилась у декілька разів. У 2006 році 17 осіб, у 2008 році теж 17 осіб. Вже 2 роки діє закон номер 5119-1 про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами, який передбачає покарання до 8 років позбавлення волі за жорстоке поводження з тваринами. Будь ласка, Олена, Євген, скільки людей було притягнуто до відповідальності за жорстоке поводження з тваринами в Україні і на Миколаївщині, зокрема? Чи володієте ви такою інформацією? На Миколаївщині станом на зараз жодної людини не було притягнуто до кримінальної відповідальності по цій статті, яку ви зазначили. По Україні у цілому це кількість більше 10 людей. На превеликий жаль, це ті справи, які просто кричущі своїми історіями, це жахливі випадки. Наприклад, історія, яка трапилася у нас, де застрелили кота, це не найжорстокіший вид знущання над тваринами, який траплявся в нашій країні. І тому можу сказати, що насправді велика кількість цих злочинів, які були скоєні по відношенню до тварин, вони, як правило, доходили до логічного завершення тільки тому, що були люди, які від початку до кінця не складали руки, вони не здавалися, вони йшли до свого і досягли цієї мети. Як правило, я ж кажу, таких випадків могло б бути набагато більше, коли люди довели вину та перемогли в суді, але просто на півшляху люди або здаються, або не витримують натиску, тому що якщо у випадку, як казав Євгеній, що хтось йому розповідає про те, що можливо будуть якісь проблеми з
домівкою, це те, що штучно створюється для людини, щоб вона просто зупинила свої спроби довести вину тої людини, яка скоїла злочин. Як ви вважаєте, правоохоронці не готові визнавати злочином жорстокі дії по відношенню до тварин? Чи суспільство не вважає це злочинами? Я думаю, що правоохоронці не можуть хотіти або не хотіти, тому що в них є норма закону, вони просто мають виконувати і відповідати вимогам закону України. Тому в них я маю надію на те, що немає до цього якогось такого суб'єктивного негативного ставлення, вони просто виконують свою роботу. І я сподіваюся, що з часом вони навчаться робити це максимально оперативно, щоб це не було затягнуто, як зараз це стається, дуже часто. Тому що ми навіть запрошували міжнародну організацію Nature Watch Foundation, які проводили тренінг з працівниками поліції і розповідали, як зрозуміти, що можливо є факт жорстокого ставлення до тварини, як саме його розглядати, з чого починати, на що звертати увагу. Марк Рендель проводив цей семінар-тренінг, я присутня була так само там. Дійсно, дуже велика кількість цікавої інформації була, і я надіюся, що це було результативно, і що в майбутньому будуть якісь плоди позитивні з цього. Але при цьому можу сказати, що суспільство, на превеликий жаль, чомусь зараз розподіляється, як правило, на дві частини. Одна частина хоче знищити того, хто це зробив, а друга частина хоче сказати, що він молодець, нічого такого страшного, просто вбив тварину, то й що. Я розумію, що зараз ми на кроці до того, щоб почати розуміти, що насправді жорстоке ставлення – це не є норма до будь-кого. Тобто не можна свою проблему просто взяти і вбити. Проблему можна вирішити. Для цього у нас в 21 столітті, на превелике щастя, є розум, вміння говорити, чути один одного, почути, зрозуміти і прийти до спільного якогось порозуміння. Якщо людина каже, що він казав коту, щоб той не заходив в подвір'я, то це, в першу чергу, викликає в мене якесь не дуже велике розуміння, як саме людина могла очікувати від кота, що кіт дійсно його почув, зрозумів і вирішив більше туди не приходити. Тобто, взагалі, це дуже дивно, що людина взагалі в форматі діалогу поговорила з котом, не отримала відповіді від кота, здивувалася і потім застрелила. Це просто якийсь жах. І люди, які оправдовують цей вчинок, кажуть, що це норма. Мені дуже сильно шкода їх дітей, тому що мені здається, що виховання в цих дітей буде таке саме, як і в людини, яка зробила цей вчинок. На превеликий жаль. Євген, а скажіть, будь ласка, раніше ви стикались з жорстоким поводженням? Я з цим сталкиваюсь на протяжении довгого времени в силу своєго отношення к даним животным і в силу своєго небезразличия к данным аспектам, и я всегда на это обращаю внимание. Так вот, что я хочу заметить, что да, поэтому и реакция у меня была следующего характера, когда я всю свою сознательную жизнь старался всячески помочь тому же бездомному коту, коту, которая нуждается в помощи в лечении, как говорится, вот не дадут соврать мне, и организация «Феникс», когда я приехал в город Николаев, я один из первых, кто стал небольшим волонтером, который всячески помогал данной организации по доставке собак, по перечислению денежных средств и других моментов, которые касались вот этих всех аспектов. Поэтому я хочу сказать, что это является частью моей жизни, и примеров здесь можно приводить колоссальное количество уйма, и они все душещипательные и кричащие, и вот это все приводит меня в большой ступор и непонимание того, как мы хотим жить вот в этом социуме. У меня есть понимание того, что нормальный социум, нормальная страна строится с правильных этических норм, которые мы принимаем для себя и начинаем питать своих детей. И наших детей не нужно воспитывать какой-то критикой или планшетами, их нужно воспитывать собственным примером, показать, что такое хорошо, а что такое плохо. Почему-то сегодняшний мир и сегодняшние ценности, они как бы развеялись. И мне хочется спросить у многих людей, для чего вы, собственно, живете? Для чревоугодничества, для того, чтобы показать себя тем, кем вы не являетесь на самом деле, для этого лицемерия. Будьте просто людьми. Я каждому об этом говорил, там, своим соседям, то вы просто будьте людьми. Вы станьте не на сторону какого-то там понимания того, что я дал резонанс и где-то, не дай бог, осквернил
вот это вот ОСМБ, ни в коем случае я не преследовал такой цели. Я непосредственно хотел наказать одну личность. И я указал на ту правду, которая имела место быть. Когда, да, некоторые личности поддержали, да, я об этом указал. Так вот, я к чему это все говорю? Что давайте строить нормальный социум. Все вместе мы можем сделать этот мир лучше. Мы все вместе можем, как говорится, не бояться. И если мы становимся участниками такой ситуации, иной, мне удивляет вообще, как бы сегодняшние ценности жизненные канули в это, когда люди, человека избивают, он проходит мимо, извините за выражение, там кого-то насилуют, он проходит мимо. Ну, ё-моё, давайте же как-то соберемся и действительно, как говорится, подумаем, что все-таки, как говорится, является настоящий человек, что его составляющей, как говорится, является. Поэтому... Це починається з маленьких вчинків. На офіційному сайті Миколаївської міської ради розміщена інформація про програму поводження з собаками та котами на території міста Миколаєва на 2013-2017 роки та про підготовку відповідної програми на 2018-2022 роки. Мета цих програм – створення в місті умов щодо безпечного співіснування людини та тварини, захисту тварин від страждань і загибелі унаслідок жорстокого поводження з ними. Укріплення моральності і гуманності громади міста. Олена, будь ласка, наскільки успішна була реалізована програма на 2013-2017 роки і чому і досі не створена нова програма? Програма, яка була раніше, на предыдущие 5 лет, вона була основана на методиці отлов, стерилізація, вакцинація, пристройство, випуск. К сожалению, вона виконувалась не в повному комплексі, і тому результату, як такового, по итогу поки ми не бачимо. Почему? Потому что самое главное – это выполнять не один пункт из 10, а делать все 10 хорошо одновременно. И это то, о чем мы всегда говорим. И та программа, которую мы совместно с депутатами разрабатывали, мы тоже в ней об этом всегда говорим, что самое главное – это сделать большой уклон на все пункты сразу, а не только на один единственный какой-то. Почему программа до сих пор никакая не принята? Наверное, потому что вот у нас в городе сейчас мнения разделились 50 на 50, общество не понимает, что общество хочет, и депутаты просто, мне кажется, не хотят голосовать, принимать решения, они сами не понимают, какое решение правильное. Для того, чтобы понять, нужно просто вникнуть в оба вопроса. Скоро, я уже надеюсь, будут вынесены все программы на голосование, их будет 3, и какая-то из них должна будет уже принята. Коммунальное предприятие, которое существует все это время, весь этот год фактически ничего в направлении развития предприятия не сделала, и поэтому, мне кажется, вот такие истории случаются, потому что нет пропаганды гуманного отношения к животным у Центра защиты животных, который должен этим заниматься. И самое интересное то, что мы создали проект решения по признанию котов частью экосистемы города, как зоозащитная организация, но профильный руководитель этого направления Юрий Борисович Степанец пока этот вопрос не рассмотрел, как-то он застопорился, и мне кажется, вот это и могло бы быть первым пунктом к решению таких вот вопиющих историй. Это хотя бы принять котов частью экосистемы города, признать, и дальше уже вопрос по чуть-чуть бы двигался в сторону гуманности, а не стопорился на одном человеке, который не безразличен, и сотнях, которые просто осуждают этого человека за фактически искренний, гуманный, правильный и чесний поступок. Будемо стежити за подіями. Олена Бардан та Євген Кушніренко були сьогодні у нас в студії. Часу більше немає. Це була тема дня, якою буде наступна тема. Підкаже наступний день. На все добре. Бачення.